порушується. Закон навіщо порушується? Не порушується. Вона порушується. Закон навіщо порушується? Силовики порушують закон. А ну руки! За мирний мітинг, хлопці, не виконуйте злочинні накази. Відпустіть його. Не виконуйте злочинні накази, відпустіть його. Відпустіть. Ви його не затримали? Відходь, відходь. Тебе не затримали. Ні. Ви його не затримали, відпустіть. Силовики виконують злочинні накази. Я думаю, вони будуть потім відповідати. Смійтеся, смійтеся. Посмійтеся. Ah!
Ілля, блядь, а проти мирних, які платять, ви герої, герої, обісратися. Ви за свою зарплату заплатите їм тарифи, от тим, які сидять там на горбах. Суки, будете горіти в аду! В аду будете горіти за те, що б'єте людей мирних! Сволочі, блядь, тварі, блядь! Я тут вам покажу похорон! Ідіть воювати! Блядь, за страной, не проти людей! Попробуй пальцем тебе, попробуй! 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 Я журналист! Смотри! Чего вы воевали, идиоти? Будем судить! Судом выставку! Мені тільки що уже за цей мусор угрожав! Ваші податки сидите! Ідіть не даєте! Сьогодні це просто жах. Нас б'ють, нам не дають йти мирно провести свою акцію. Ну, нам перешкоджають з усіх боків. Це ганьба. Як можуть поліція, як може лупити жінок? Як? Де? В якій країні світу це може бути? Тільки в нас. Зеленського не гетьманцева. Формуємо колону! Ганьба! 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 Так руки, блядь, кому ти копьёте, блядь? Іди сам, нахуй, блядь! Хоч під тягом, блядь! Хто вообще, блядь? Хто вообще, блядь? Хто народ нахуй посилати? Кому ви посилаєте? Міліція, блядь, з народом! Конституція повністю нарушається! Я вам що, раб? Боїтесь, блядь! Я вас уважаю! Чого ж ви, блядь, забирають? Що не можна йти з рукавчиком на руках? Ну чого, блядь, чого?
наші конституційні права на мирну акцію. Влада бореться з бізнесом. Бізнес хоче знищити мілкий, дрібний бізнес, хоче знищити Україну. Всі ці люди отримують зарплату за наші. Обходимо! Обходимо, йдемо! Ми бачимо, як влада не дає провести нашу мирну акцію. Ми бачимо, як влада не дає провести нашу мирну акцію, символічну акцію, угольну нашого бізнесу. Але вбивство, хоч немає похорону, вбивство не перестає бути вбивством. Злочин не перестає бути злочином. Ми бачимо, що сьогоднішня наша акція є не тільки похорон нашого бізнесу, бізнесу наших колег, наших робочих місць, але похорон нашої Конституції. Вчора ювілей Конституції, а сьогодні отака зрада, отака злочинна дія нашої поліції. Ганьба нашій владі, ганьба нашій поліції!